шишку, входить по сієнку. Служу український народ! Служу українському народу! Дистанція 200. Тут в Петрівцях почав працювати новий центр підготовки снайперів, які готуються за високими стандартами НАТО. І це питання для наших Збройних сил, для Національної гвардії дуже актуальне. Тому що проти наших військових в зоні проведення антитерористичної операції, порушення всіх Мінських угод, російські окупаційні війська, терористи ведуть снайперську війну. І ми готуємо високого рівня фахівців, які повинні нейтралізувати і знищити будь-яких ворожих снайперів, захищаючи життя солдатів і офіцерів наших Збройних сил Національної гвардії. Більше того, командуючий Національної гвардії сказав, що вже випускники наших снайперських шкіл приймають участь і в міжнародних змаганнях, показуючи дуже високі результати. Але, безумовно, головні випробування вони проходять не на полігонах, де отримують знання, отримують професійні навички, але саме в умовах бойових дій. І тому під час підготовки використовується, скажімо так, формат роботи з снайперами не тільки в питаннях застосування зброї, технічних характеристик, підготовки до стрільби, але і морально-психологічна підготовка. Більш детально Юрій Володимирович розкаже про лабораторію, яку планується також тут створити, яка буде працювати і досліджувати, а також виготовляти спеціальні боєприпаси для снайперської зброї. Боєприпаси, які можуть пробивати бронетехніку, боєприпаси, які можуть вражати ворога на далеких відстанях. Ну і сьогодні ми передали першу партію, відкрилися стійки першої партії експериментальної зброї, яку почали випускати підприємства оборонпрома, зокрема «Укроборонсервіс», для наших снайперів. Зброя буде проходити тестування. Наші фахівці будуть рекомендувати виробничникам і нашим інженерам-науковцям щодо покращення характеристик, якості, надійності зброї. І я переконаний, що українська зброя, в тому числі снайперська зброя всіх необхідних калібрів, не буде поступатись нічим найкращим зразкам, які сьогодні виробляються в світі. Ну і зараз, скажімо, я трошки хвилювався, тому що без підготовки наші снайпери почали і відстрілювати нову зброю. І єдине, що вони вже сказали, висновок який, що вона значно краще, ніж російські зразки СВД. І це для нас дуже важливо. Але я ще раз хочу сказати, ми ставимо задачу для наших виробничників, задачу для оборонпрому робити не просто якісно, а зброю, яка конкурентно здатна з найкращими зразками, які сьогодні продаються на мірових ринках зброї. І я переконаний, що таку задачу наш оборонпром зможе виконати. І сьогодні ми будемо, і вже розпочали процес, в першу чергу це Національна гвардія, переходити на зброю саме українського виробництва.
ви бачили, що і в військах, і ще і в Національній гвардії ще багато використовується зброя, яка була вироблена ще в радянські часи, але поетапно ми переходимо саме на зброю українського виробництва. Це стосується Національної гвардії в першу чергу, це стосуватись буде Збройних сил, хоча обсяг зброї ще потрібен дуже великий. Ну і що стосується фахівців КОРДу, які працюють в Національній поліції, то вже з самого початку вони вже відмовляються від радянської зброї і працюють з українською зброєю. Я не хочу сказати, що відбувається активна мілітаризація країни, ні. Але цей процес дуже важливий для нашої держави, тому що крім самих себе, нас ніхто не захистить. І ми повинні сподіватися на власні зусилля, на власну армію, Національну гвардію, на інші військові формування і на наш оборонпром, на наші підприємства, які сьогодні несуть основний тягар щодо забезпечення України зброєю, української армії зброєю. На превеликий жаль, військово-технічна співпраця у нас пробуксовує, нас морально підтримує, але що стосується військово-технічної співпраці, два роки пройшло війни, незважаючи на всі міжнародні угоди, домовленості, все одно кажуть, ні, літальна зброя, це дратує Путіна, дратує російську армію тощо. Я переконаний, що Путіна і Росію дратує само існування України. Але нехай вони дратуються. Ми примусимо з нами рахуватись і ми звільнимо нашу територію. Тому що з нами правда, з нами Бог, а тому з нами буде завжди перемога.